Врожай на відстані 280 кілометрів. У конструкторському бюро «Південне» чекають на фінансування їхньої нової зенітно-ракетної системи «Кільчень». Проєкт відповідає сучасним ракетним тенденціям. Його надали Міноборони України ще понад 2 роки тому. Там прийняли позитивне рішення. Однак роботи так і не почалися. Чому дніпровські розробники наполягають на виробництві власної зенітно-ракетної системи, дізнавалася наша Галина Ізмайлова. Она сочетает в себе огневую мощь известной системы С-400 российской и интеллект системы МИЦ совместной американо-германской разработки. Інноваційний ракетно-зенітний комплекс розробляла понад 100 фахівців конструкторського бюро «Південне». «Кільчень» може знищувати балістичні та аеродинамічні ракети майже за 300 кілометрів. Вона способна вести ефективну боротьбу проти всіх сучасних і перспективних средств воздушного нападення. В любое время дня і ночі, в любое время года, в условиях радіоелектронного противодействия противника. И способна обеспечить противовоздушную оборону территорию площадью порядка 130 тысяч квадратных километров. С возможностью определения целей, изготовленных по технологии стелс. За словами Валерія Перікова, така розробка не має аналогів у світі. Щоб зробити першу кільчень і випробувати її, треба 5 років та понад 7 мільярдів гривень. Один комплекс коштуватиме 150 мільйонів доларів. Робити своє вигідніше, аніж купувати популярний американський «Петріот», запевняє співавтор кільчені. Так от американський комплекс, навіть зі старою ракетою, ну як старий, з ракетою предыдущей версії, скажімо так, комплектації, стоїть 500 мільйонів доларів, а наш комплекс, ми бачимо, стоїть 150 мільйонів доларів. При этом в 2 рази більш насичений, з більшими можливостями, на порядок кращими тактико-технічними характеристиками. Цьогоріч грошей від держави на кільчень конструкторське бюро вже не отримає, каже Перьков. А от у 2022-му сподіваються. Тоді розпочнуть роботи та будуть випробовувати комплекс. Далі, якщо держава зробить замовлення, ще через 1,5 роки першу кільчень передадуть військовим на захист України. Ще один проєкт дніпровських конструкторів чекає на фінансування – надзвукова авіаційна керована ракета «Блискавка». Щоб її створити, потрібно майже 2 роки. Вона призначена для знищення наземних та морських цілей, зокрема кораблів. Її особливості – це велика швидкість, вона непомітна та маневрена і вражає на 110 кілометрів. Аналогів «Блискавці» немає, а от потреба у такій зброї є. Розробляли ракету спеціально на замовлення Міноборони. Саме вона має замінити застарілі, які можуть стріляти лише на 10 кілометрів. У базовій комплектації ракета вона розміщується над літаком під літаком носієм, і тому літак носій має також великий радіус, тому вона перекриває там все Чорне море. Якщо ми за це кажемо. А також в неї є потенціал до модернізації, що може в 2 рази підвищити її дальність польоту. Потенційно, що вона може бути дуже цікава іноземним державам, у яких або стоять застарілі засоби ураження такого типу, або стоять, наприклад, дозвукові засоби ураження, тому що надзвукова швидкість вона значно підвищує вірогідність ураження цілей. Відтак, завдяки і кільчені, і блискавці Україна може не лише захищати свої кордони, а й заробляти, продаючи сучасне озброєння власного виробництва. Тим часом у Космічному агентстві України збираються затвердити 5-річну програму розвитку космічної галузі. За словами очільника агентства Володимира Тавтая, на неї потрібно 15 мільярдів гривень. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».